Нам вдалося визволити з російського полону 215 наших людей. Серед звільнених полонених – заступник командира полку «Азов» Святослав Паламар, позивний «Калина». Він говорив з сином, син впізнав і сказав: «Таточко, каже, ми тебе чекаємо, ми для тебе купили все, каже, давай вертайся». Я кажу: «Тоня, що він говорив?» Він сказав: «Вітання вам передавати». Сказав, що дуже скучає, він живий, вернувся з полону, все буде добре. Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну. Слава Україні! В таких відчуттях, що слава Богу, що я побачила дитину, бо 4 місяці я не знала, де та дитина. Святослав разом з 4 захисниками «Азовсталі» згідно з домовленостями перебуває у Туреччині. Одразу після звільнення Святослав подзвонив дружині і повідомив, що з ним все гаразд. А сьогодні в день, якраз перед зйомкою цього сюжету, він подзвонив мамі. Він сказав: «Мамо, все добре, нас годують. Дуже багато зараз, каже, є таких речей, які ми не можемо розголошувати». Останнє публічне звернення перед полоном Калина записав 19 травня, а наступного дня востаннє набрав маму. Він сказав: «Мамо, деякий час зі мною не буде зв'язку, але не переживай». Святослав захищав Україну з 2014 року. Лідія розповідає, що полк «Азов» є його другою сім'єю. У 2016 році чоловік одружився та мешкав у Маріуполі. Згодом у Святослава народився син. Новини про полонених Лідії розповідала дружина Святослава. Лідія ж увесь цей час у Миколаєві плела сітки для військових на передову, щоб пришвидшити перемогу і відволіктися. Приснилося, що він хоче бульйон, бо коли він ще був в Маріуполі, коли був в тих катакомбах, ми питалися, як там харчування і що ти хочеш. Він сказав: «Хліба». Чесно, він просив тільки хліба, хоч кусочок хліба, тому що цей суп-пайок, оце все, і ту воду, яку вони там вживали, це вони ділилися, там було дуже тяжко. А що він любить? Голубці зроблю, деревни зроблю, борщ наварю, вареники зроблю і пельмені теж. Мама сказала, що сьогодні вперше зможе заснути спокійно, знаючи, що її дитина в безпеці. Але вона продовжує хвилюватися і молитися за військових, які залишилися в полоні. У нас хлопець теж з Миколаєва, він теж з Азова, Олександр Колюда. Ну, його мама теж Ліда називається. Я не знаю, чи вона має ці новини. Я думаю, що вона в дійсності чекає, тому що дуже страшно, бо він в Оленівці. Але він живий, і ми всі будемо тримати кулаки і молитися. І я мушу з нею зустрітися, тому що це радість. Радість не тільки для мене, радість, напевно, для всіх. Іванка Досько, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.